Всім доброго вечора, всім привіт. Ставте в чат плюсики, як ви мене бачите, як ви мене чуєте. І будемо розпочинати сьогоднішній наш вечірнішній вебінар від нашого найкращого проєкту «Українська онлайн-кар'єра». Якщо ви зі мною згідні, що «Українська онлайн-кар'єра» – найкращий проєкт, ставте в чат восклицательні знаки. І будемо розпочинати сьогоднішній наш вечірнішній вебінар. Сьогодні у нас досить крута тема. Історія успіху Романа Грета, моя історія. Сьогодні з вами буду ділитися тими секретами, кому я багато навіть кому не розказую, багато хто не знає. Такий вебінар я проводив останній раз 2 роки тому. Представте собі, такий вебінар останній раз я проводив 2 роки тому. Вже 2 роки пройшло, як я не розказував свою історію успіху на вебінарі. Тому вам, я вважаю, досить серйозно повезло, що ви на нього попали. Вам взагалі повезло, тому що ви отримали шанс створити кар'єру на все життя і здійснити всі ваші мрії в нашій компанії. Вам дійсно досить серйозно повезло. Я вам бажаю скористатися цим шансом, тому що, можливо, доля вам більше такого шансу не дасть. Це я вам досить серйозно говорю, тому що компанія Джерелія 3 роки, зараз найкращий час для того, щоб займатися бізнесом в компанії Джерелія, тому що вже більше такого часу не буде. От коли буде компанії 10 років, коли вже нас будуть скільки мільйонерів в нашій компанії, вже такий великий бізнес компанія не зробиш, як іменно зараз. І вже за рік, два, три в нас будуть сотні людей. Директорами, регіональними директорами, національними, міжнародними, які будуть їздити на шикарних мерседесах, які будуть подорожувати кожного місяця, а не раз в 5 років, і які змінювати будуть своє життя і життя своєї сім'ї, і своїх оточуючих, і своєї команди. Тому не втратьте цей шанс, якщо ви прийшли займатися бізнесом компанії Джерелія. Скористайтеся тими можливостями, які ми вам пропонуємо, і від вас потрібно тільки лише діяти. Ми вам покажемо шлях, як вам рухатися. Компанія Джерелія для вас створила умови і інструменти. Українська онлайн-кар'єра вам покаже шлях, як вам правильно рухатися, що вам потрібно правильно робити, які помилки вам не потрібно робити, і вас тільки потрібно діяти, діяти, діяти і ще раз діяти. Наскільки крутий наш бізнес, вам не потрібно ходити на роботу, відсидіти від години до години, так? Ви можете сидіти собі вдома, ви можете сидіти в кафе, ви можете собі поїхати в іншу країну, і вам потрібен тільки комп'ютер, вам потрібен телефон, і ви вже можете створювати свою кар'єру. Можливо, з вас ще до кінця хтось це не зрозуміє, але з часом, коли буде результат, ви дійсно це зрозумієте, наскільки крутий наш бізнес. Де ще ви можете заробляти, неважливо, яка погода. Неважливо, де ви знаходитесь, в якому місці, селі, чи є у вас можливості заробляти, або можете заробляти гроші в нашій компанії Джерелі. І практика показала, що любой може стати любим, що люба людина може стати успішною в нашій компанії Джерелі. Мама в декреті, студентка, пенсіонерка, чи, можливо, ви інвалід, чи ви ходили на роботу і з нею зрівнялися. Незалежно, яка ви є людина, ви можете стати директором компанії Джерелі. І так, в нас є такі люди, які незалежно, вони пішли з досвідом мережевого маркетингу, чи без досвіду мережевого маркетингу, вони заробляють гроші в нашій компанії і більше 20 тисяч гривень. Тому я вважаю, і мене взагалі завжди мотивувало те, якщо хтось зміг, то і я дійсно зможу. Ось є ще буквально 1 хвилина, щоб взяти свій мобільний телефон і позвонити до своїх партнерів, щоб їх запросити на сьогоднішній вебінар. Як ви думаєте, чому? От прямо зараз вам потрібно. І я хочу запитання до всіх задати. Скільки є сьогодні ваших людей на нашому вебінарі? От зверху справа є такі як учасники, і подивіться, скільки ваших людей є на сьогоднішньому вебінарі, напишіть мені в чат. Знаєте, чому я це запитуюся? Тому що, якщо тільки ви один зараз знаходитесь на нашому вебінарі, росте бізнес вашого наставника.
вебінарі вже знаходяться ваші люди, от тоді починає рости ваш бізнес. Запам'ятайте собі ці речі. Тому напишіть мені в чаті, скільки сьогодні є людей, ваших людей на нашому вебінарі. Скільки сьогодні є ваших людей на нашому вебінарі? Напишіть мені в чаті. І вебінар на сьогодні довгим, я думаю, не буде. Відкладіть всі ваші речі. Якщо ви там дивитесь ще паралельно телевізор, виключіть його. Я вам рекомендую до статусу директора телевізор навіть не включати. Тому що це буде ваш негатив. А вам негативу потрібно позбавлюватися. Відкладіть всі ваші речі, і якщо ви зайшли на вебінар, вам потрібно бути прямо тут і прямо зараз. І візьміть себе, щіпніть, що ви були прямо тут і прямо зараз, що ви десь не були думками в іншому місці, а потрібно бути прямо тут і прямо зараз. Ми з вами домовилися? Так, в Лесі сьогодні двоє людей. Поки одна, але це временно. Молодець, Анна. Тетяна, два, я одна. В кого скільки сьогодні є людей на нашому вебінарі? І напишіть мені, чому немає ваших всіх людей на сьогоднішньому вебінарі? Тому що я вважаю, що все це є тільки відмазки. Сьогодні тема «Історія успіху». І сьогодні я буду навіть вам говорити, скільки є вебінарів, сам проходив, скільки я вчився. І сьогодні я з вами буду ділитися. І та інформація, яку я буду говорити, вона залишиться тільки між нами. Я думаю, що я запису вебінару, я не буду скидати запису вебінару. Чому? Тому що я також бачу, що записи вони є неефективними. Коли людина знаходиться в прямому ефірі, вона слухає, вона заряджена енергією, вона собі записує, вона потім зможе з цими правильними діями далі йти рухатися і добиватися свого. Коли ти запис дивишся, навіть і по собі можу сказати, ти є неуважний, ти ще там відволікає тисячу справ, і все, і повідомлення, хтось дзвонить, ти про інше починаєш думати, і це є неуважно. Тому я думаю, що сьогоднішній вебінар, він залишиться тільки з нами. Сьогодні я буду говорити свої секрети успіху, і сьогодні ви більше дізнаєтеся про мене. Тому я хочу, якщо ваших людей сьогодні було побільше на нашому вебінарі, тому що ще раз я повторююся, якщо ви знаходитеся один, росте бізнес вашого наставника. Якщо знаходяться ваші люди, росте тоді ваш бізнес. Тому що якщо ви прийшли на вебінар, ви зарядилися енергією, ви отримали нову інформацію, ви побачили, що хтось зміг. Почули приклади, реальні історії, що можна стати успішними, а коли ви зарядилися, ви це все отрималися, і при тому всьому є ваші люди, і вони це все отримали, і ви будете рухатися в 10 разів скоріше. Правда? Хто зі мною згідний? І давайте ми будемо вже починати, ставити плюсики, і ми рухаємося вперед, вперед і вперед до перемоги. І я хочу, давайте ще, я в чаті хочу, щоб ви написали ще одну річ. Я хочу, щоб ви в чаті написали «Я переможець». Я хочу, щоб ви в чаті напишіть «Я переможець». От напишіть «Я переможець» і я хочу, щоб ви собі це кожен день проговорювали. Тому що 95% людей на нашій землі, вони себе роблять жертвами. Вони хочуть, щоб їх жаліли, вони хочуть, щоб їм все потакували. Їм хочуть, щоб з ними сюсюкалися, бавилися і щоб говорили добре, добре, все там добре буде, давайте зможеш. І щоб з ними бавилися. Я хочу, щоб ви були переможцями, я хочу, щоб ви добивалися свого. І я не хочу, щоб ви були жертвами, щоб вас жаліли. Я хочу, щоб ви були успішними лідерами. Якщо ви зі мною згідні, якщо ви сказали собі «Я переможець», ставте в чат плюсики і ми починаємо. «Я переможець» і я вірю в це. Віра, давай 5. Тому будьте переможцями, ніколи не будьте слабаками, ніколи не будьте жертвами і завжди добивайтеся свого і виховуйте собі твердий цей характер. Сьогодні в нас тема «Історії успіху» Романа Грета. І хто ще мене не знає, поставте в чат мінус. Хто мене ще не знає, поставте в чат мінус. Пишіть так, як є, і не бійтеся писати.
І мені важлива думка вас. Ваша думка мені дійсно важлива. І хто ще мене не знає, поставте в чат мінус. Мені 26 років, я засновник. Проекту, засновник проекту «Українська онлайн-кар'єра» і живу я в місті Львів. Я є регіональним директором, я вже надіюся, що вже найближчим часом я закрию національного директора. В моїй команді вже більше 30 директорів і вся моя команда зареєстрованих всіх людей складає 32 тисячі людей. Моя вся команда зареєстрованих людей складає 32 тисячі людей. Займаюся бізнесом компанії Jirelia вже 2,5 роки. І мій дохід місяць складає 170 тисяч гривень. 170 тисяч гривень мій дохід складає в місяць. І я прийшов в компанію Jirelia, також, як всі ви, зареєструвався новачком і почав просто діяти. І зараз я вийшов на дохід в місяць 170 тисяч гривень. І знаєте, що я кажу? Якщо я зміг, то і ви також зможете. Але все, знаєте, з чого починалося? Все починалося 16 березня 2010 року. Це було 8 років тому. Мені було 18 років. Мені було 18 років, це був студент другого курсу, який жив на 1 долар в день. Це був студент другого курсу, який жив на 1 долар в день. Вчився я в українському Львівському національному аграрному університеті, вчився я на будівництво і архітектура. І знаєте, що найголовніше, що коли я вже поступив на це навчання, я зрозумів, що це дійсно не моє. Чому? Тому що коли мені викладач сказав, чи ти хочеш за 10 років стати директором компанії, чи ти хочеш відпрацювати 10 років, стати директором в будівельній компанії, щоб там потім ще відпрацювати ще 10 років, щоб заробити на свій дім, на свою машину, щоб подорожувати. Знаєте, яка моя перша думка була, коли мені цей викладач сказав? Я сказав, бляха-муха, я не хочу 20 років чекати, щоб собі купити дім, купити машину і їздити, відпочивати. Я не хочу 20 років. І тоді я задумався, що це дійсно не моє, і не хочу я 20 років йти до того, щоб отримати те життя. Тому що я просто подумав, а коли тоді жити, коли вже тобі, в тебе вже от життя пройшло, коли вже тоді жити, так? Я хочу 10 разів швидшого результату, і я свого доб'юся. Тому я виріс в звичайній бідній сім'ї. Мене мама 20 років проробила в швейній фабриці. Вона ходила туди тому, що це було близько додому. І ну, тоді, можливо, в 90-х роках ще не було більш такої можливості навіть і на інших роботах ходити. Тому моя мама 20 років відпрацювала на швейній фабриці. Батько в мене все життя відпрацював електриком. Він ходив на електриком, і він працював електриком, і мені ніколи не подобалася його робота, тому що ця робота була на вулиці. От світло робити, ті всі провода, це все я вічно завжди бачив. Коли він приходив додому замучений, він вже після тої роботи більше нічого не хотів, тому що коли ти ходиш, навіть коли там є мороз, чи там коли є жарко, ти на вулиці, щось там працюєш, і я зрозумів, що така робота також не для мене, і я не хочу так жити. В 90-х роках ми жили дуже бідно, я вам хочу сказати, коли я перший клас я пішов, не було грошей взагалі. Не було грошей вдома взагалі. Були гроші тільки на хліб, і якби не моя бабця на селі, які ті продукти звідти, коли ми привозили села, то, напевно, би вмерли просто. І просто би вмерли, напевно. Я думаю, що так і би було. Чому? Тому що батькам гроші на роботах 90-х не платили. І був такий період, що грошей взагалі не платили. І я пам'ятаю, що
Жили ми в такій маленькій кімнатці. Одній кімнатці ми жили, і ще світло тоді виключали, ніколи не забуду цього. І коли п'єць в мене ще був такий, і ми там той п'єць, я пам'ятаю, завжди включав і завжди перегрівався, за що мене мама завжди сварила. І я пам'ятаю, як я камфорку відкривав, і я домашні свої домашні роботи, коли на школі задавали, то я під тим п'єцом там собі брав таку табуретку і там щось собі писав і робив таке домашнє завдання. Тому я знаю, що таке жити без грошей. Я народився в звичайній бідній сім'ї, і хто ти мені говорить, що Роман, ти мене не розумієш, як кожна людина розуміє. Тому що я жив в тій сім'ї, я знаю, що таке жити без грошей, і я знаю, що таке жити в звичайних простих умовах. Мої батьки все життя старалися і будували хату, і вони збудували, але вони, в принципі, все життя втратили на те, щоб збудувати цю хату, яка от, на жаль, таке от мислення було моїх батьків. Вони дійсно все життя потратили на те, щоб збудувати хату. І мій батько дожився в 50 років, що він собі купив машину, авто, Жигуль, вісьмірка. Вісьмірка, так, пам'ятаю, я ще її продавав, бо рік тому, тому що я батькові віддав свою попередню машину. От. І до 50 років він доробився, що він собі купив вісьмірку авто. Я ненавидів ту авто. Перед тим він ще мав москвич. І я пам'ятаю, коли ми на тому москвичі от їздили з татом, ніколи такого не було, що ми от сіли і кудись доїхали. Такого в нас не було. Які точка А і точка Б, що ми сіли і доїхали кудись нормально. Завжди та машина або вона ламалася, або вони, бензин закінчився, були дві проблеми в тому авто, що воно вічно ламалося і вічно не вистачало там бензину. Чому бензину не вистачало? Тому що грошей не було в сім'ї, щоб заправити повний бак тої машини. І я пам'ятаю, як ми сідали до машини, і мама завжди злилася на ту машину, на тата. І він, коли завжди вона ламалася, він же так говорив: ну все, приїхали. І мама завжди злилася на тата з тим москвичом. Я пам'ятаю, ніколи його не забуду. Потім, коли вже той москвич, він вже вічно його робив, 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 вічно всі такі мазуті був. От я хочу сказати, що я не до того, що от мені це не подобається. Наприклад, я би на стройці не зміг би бути з тим бурствором, з тим всім, з тою всією пилюкою, що там якісь мазуті. От це от є не для мене. От а мій тато, наприклад, це любив і ще досі любить, що там робити. Він вічно того москвича робив, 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 робив. І коли він вже його взагалі не зміг робити, він просто взяв його, порізав і здав просто на металолом. На тому закінчилося життя того москвича. І той москвич, я пам'ятаю, він все життя в нас був. І що про себе я ще хочу сказати? Що сказав я трохи про себе, про своїх батьків, і хочу розказати ще про своє дитинство. Яким я був? Я хочу сказати, що знаєте, з чим мені повезло? От мені повезло з тим, що я попав в А-клас. От у нас є клас А, Б, В, Г, Д, Е. До Г було класа, пара класів, так? От, і мені повезло те, що мене, от якби нас рахувалися в нашій школі, що А класи, туди попадали більш багатші люди, і вийшло якось так, що я попав в цей А клас. І суть тому, що я попав в цей А клас, тому що директор цієї школи моєї, він чи мого батька, і якось так вийшло, що мене просто попали ще з самого дитинства, з першого класу, я був в оточенні більш таких багатших людей. І знаєте, що я бачу? Що от дійсно там були багаті мої однокласники до 9 класу, тому що 10 клас я вже попав потім ще інший клас, в інше оточення, тому що розформували цей клас. Але до 9 класу я був в оточенні більш багатих таких дітей, і я бачу, що вони практично мали все. Вони мали ті іграшки, вони мали ті інструменти, вони мали все те, того, що я не мав, але те, що я, в принципі, хотів.
І знаєте, що до чого я умудрявся? Я теж хотів мати ті речі, які вони мали. І я собі теж ще змалку, пам'ятаю, говорив, а чому вони мають, а чому я не маю, чим я гірший від них? Я собі сам завжди це говорив, ну чому я гірший від тих інших моїх однокласників? Вони все мають, а я нічого не маю. В чому взагалі от проблема? І я хочу сказати, що я завдячую своїм батькам, тому що я зараз такий є якраз завдяки моїм батькам, тому що я хочу сказати, що вони мене виховали самостійного. І я завжди знаходив вихід із будь-якої ситуації. От цього я навчився якраз в житті. І ще в першому класі я просто собі говорив, що я теж хочу мати це все. І в першому класі, я пам'ятаю, ніколи не забуду, як були якісь мої далекі родичі в Америці, і вони нам прислали посилку. Я вам хочу сказати, для нас ця посилка з Америки була, коли вони нам прислали, це як зараз мені би, не знаю, яхту би подарили, напевно, от такі самі би емоції, як яхту от за 10 мільйонів доларів мені от зараз якби подарили, напевно, от такі самі емоції би були, як тоді в першому класі, як нам прислали цю посилку з Америки, яку ми чекали півроку, коли вона прийшла, це в нашій сім'ї було дійсно велике свято. У мене є ще один старший брат, такого троє племінників. Можливо, ви вже бачили на моїх сторіс, вони часто попадають. От. І для нас це було велике свято. І суть в тому, що в перший клас я пішов в 98-му році, і там були такі цукерки, які зараз там є Мендемс, нас таких ще не було тоді, різні такі цукерки. Я пам'ятаю, коли я приніс до школи ті цукерки, а там була така велика пачка, навіть дві тих пачки, ці посилки цих цукерків. І суть в тому, що я умудрився продавати ті цукерки своїм однокласникам в першому класі. І для чого? Для того, щоб я хотів собі, пам'ятаю, купити ігрушки в магазині. Це був дійсно перший клас. І я продавав цукерки своїм однокласникам за гроші. Вони мені дійсно платили гроші за ті цукерки, які я їм продавав. І я пам'ятаю, що я сам навіть як не пам'ятаю, як то вийшло, але це мені 7 років був. Я якийсь там урок чи прогуляв, чи щось видумав. Ніби я пішов до лікаря і сказав, що в мене живіт болить. От, і ще щось придумав, що зі мною хтось там щось пройшов до школи і втік в магазин, я пам'ятаю, і накупив собі ігрушок за зароблені гроші, які мені дали однокласники. Суть в тому, що на другий день я зрозумів, що можна заробляти на своїх однокласниках. На другий день я зрозумів, що можна і більше грошей брати за ті цукерки, які ніде ще не бачили. І суть в тому, що моя класна керівничка прикрила ще тоді мій бізнес, коли написала в щоденник, написала, що за ваш бізнес розвів, що за ваш бізнесмен розвів бізнес в нашому класі. І вона викликала тоді до мами школи, мама мене насварила, набила, і більше я тоді вже бізнесом на своїх однокласників не займався, і більше я на них грошей не заробляв. Але суть в тому, що в мене було якраз тоді таке бажання заробляти гроші і мати все те, чого я не мав. І я собі сказав, що я просто це буду мати, і з першого класу от мені таке в'їлося. Тому що я завжди бачу, що люди їздять на хороших машинах, що є багаті люди, які приходять в магазин, які приходять в ресторан, і вони не дивляться на ціни, вони не задумуються, яка річ скільки що коштує. Вони дійсно не задумуються, що скільки коштує. Тому що, хочу навіть зараз порівняти, от, коли я купив телефон, який коштує 45 тисяч гривень, так багато роми, ми би такі б гроші би не дали, 45 тисяч гривень телефон. Це є мислення дійсно бідної людини. Чому? Тому що я знаю, що мені потрібен телефон. Я не задумався, скільки він коштує, я знаю, що він мені потрібно, і все. І я хочу приходити навіть до таких, я це доб'юся, щоб навіть як там річ буде коштувати, допустимо, 300 тисяч, я прийду і в магазині куплю, і я піду. Тому отака була, мій бізнес розпочинався ще із першого класу, і все розпочалося тільки із думки. Це собі запишіть, що мій бізнес розпочався із думки, що я хочу мати.
я хочу мати, і я бачив, тому що я був в тому оточенні тих людей, які це мали. Все починається з нашої думки, все починається із нашого «я». Вчився я, не скажу, що я дуже добре, я вчився як які предмети. Якщо вчителька була хороша, і вона до дітей добре ставилася із цікавістю, що було цікаво на її уроках, я дійсно на тих предметах в мене було відмінно. Які предмети вчителі мені були не цікаві, ті предмети я не ходив. Просто осягнався, такий я був. Наприклад, математика в мене була завжди ідеально. Цифри, мені було це цікаво, цифри в цифрах розбиратися, цифри я знав. Наприклад, такі предмети, як хімія і фізика, я їх не любив. Можливо, через те, що не повезло з вчителями. І от хімія і фізика я не любив, я на ці предмети навіть не ходив. От і все. Наприклад, такий предмет, як зарубіжна література, мені він подобався, тому що вчителька була класна, і я завжди мав 12 зарубіжних, і я дійсно читав там історії інших країн і все. От це просто із прикладу, хочу сказати. Тому середній бал в середньому у мене був десь 7-8, десь так. Тому що деякі були 12, деякі були там 6-5, які я закінчив в 11 класі. Тому середній бал, в принципі, такий був. Але мені якось абсолютно, в принципі, я хочу сказати, от в 11 класі було взагалі по барабану, які там оцінки, чесно вам скажу. Тому що коли от я поступав в університет, то я, в принципі, вже знав, що мені ті оцінки, в принципі, не дуже важливі, тому що потрібно було заплатити гроші, щоб вступити в університет. І я хочу сказати, що мій батько поїхав в Москву, і він там досить довгий час був, заробив 3 000 доларів, потратив свого здоров'я, скільки ж він ще стільки після цього лікувався. І ми заплатили 3 000 доларів для того, щоб я поступив в цей аграрний університет на державне. І я ще навіть я пам'ятаю, перші 2 курси я мав стипендію. 700 гривень. 700 гривень була стипендія, це зараз 1 долар в день. Скільки буде 700 доларів? 30 доларів, так, правильно. 30 доларів я мав стипендію. І я заробляв в університеті 30 баксів. Це був, в принципі, мій дохід, мій заробіток. Моя стипендія була. Крім того, хочу сказати, що я ні на одній роботі офіційно не працював. Своє життя так, я ні разу не працював на офіційній роботі. Але я хочу сказати, що я багато де підзаробляв. Були в мене такі моменти, що я стояв на вулиці в центрі Львова, роздавав листівки. Представте собі, Роман Грець стоїть біля опорного, роздає листівки, так? Зараз я вже мільйонер. Коли я розпочинав бізнес, і ми до цього я буду ще розказувати, я роздавав листівки для того, щоб заробити гроші, щоб поїхати на живе навчання. В статті от я роздавав листівки. Було таке, що був, звичайно, підсобником, на стройках я десь підзаробляв, якусь землю, пам'ятаю, грузив, якісь дерева, пам'ятаю, рубав, так, пам'ятаю, в селі. Перший гітару купив за ці гроші, коли мені було 16 років, ціле літо, баби на селі дерева там рубав на полі, пам'ятаю. Американці купили і ці гроші заплатили, я собі купив 16 років першу свою гітару, на якій навчився грати, годинник, ще щось купив, вже не пам'ятаю. Підзаробляв на багатьох роботах, тому я, в принципі, знаю, що таке працювати на когось, коли тобою керують. І ще місяць часу, я пам'ятаю, літом відпрацював на пилорамі, де коли от дерево, звичайне, просто привозили, я його повністю там кору знімав, все, і вплоть до того, до паркетної дошки робив, я навіть ще й лакував. Вплоть до того я навіть все це робив. Тому багато де я підзаробляв, і я хочу сказати, що гроші в мене завжди були. Я вам чесно хочу сказати,
гроші. У мене от з якогось такого, наприклад, з 16 років, коли я вже став більше десь так працювати, гроші в мене дійсно завжди були. Я пам'ятаю, я мав кошельок, і в мене такого не було, щоб в мене не було грошей. Я завжди ставив перед собою запитання заробити, щоб в мене були гроші на свої потреби. Десь з років 16 дійсно я не можу сказати, що я там тратив їх багато, тому що розходи були, звичайно, маленькі, але гроші, в принципі, старався, щоб в мене завжди були. Але я розумів, що це є не те, тому що, так як я говорив, що на другому курсі я зрозумів, що я не хочу, так як сказав мені викладач, 10 років, щоб йти до того, щоб я, можливо, стану директором, якщо я буду добре вчитися, як він мені говорив. І добре буду там працювати і вкалувати, то за 10 років, можливо, я стану директором якійсь компанії, і ще через 10 років я дороблюся, що я куплю свій дім, авто і буду їздити подорожувати. Я собі сказав, що я не хочу за 20 років дійти до того, я хочу 10 разів скоріше, тому що не буде вже часу, коли жити. А чому? Тому що я бачив це по своїх батьках. Я не хотів все життя будувати хату, я хотів жити прямо вже і прямо зараз. Я хотів просто брати і жити. І я бачу, що інші це можуть, і це є все реально. Тут навіть є от фотографія, де ми вікна мили, це є Львівський аеропорт. Львівський аеропорт, вікна мили там, мені тут було десь років, напевно, якраз і було 18 років там. І чого я вікна тоді мив? Тому що мій попередній наставник, ще в моїй першій компанії, він мені сказав: Рома, ти мусиш поїхати в Київ, там буде бізнес-навчання. На це навчання треба було гроші, тому що потрібно було за дорогу заплатити, яку в поїзді їхали. І в мене було в статті, я хочу навіть наголосити на те, що потрібно було гроші заплатити за дорогу. І в мене було, знаєте, два вибори. У мене було студентські, які я міг собі квиток купити і поїхати 50 разів дешевше в поїзді. Але я заплатив повну вартість за цей квиток. Знаєте чому? Тому що мені позвонив директор, який був з Львівської області, і вона мені сказала: Ром, якщо ти хочеш їхати зі мною в одному купе, і там були ще, звичайно, ще інші три людини, нас четверо, така компанія, ми беремо квитки. От, якщо ти хочеш, щоб ми тобі купили, то давай ми тобі візьмемо квиток, з нами поїдеш. І для мене це була така от велика подія поїхати в купе з директором, що я готовий був навіть цілий день вікна мити для того, щоб поїхати в купе з директором. Представте, наскільки для мене це було серйозно. Для того, щоб з цим директором просто поспілкуватися, представте собі. Тому шануйте своїх директорів і цінуйте тим часом, що навіть зараз я приділяю, щоб вам з вами поділитися цінною інформацією, що ми ведемо вебінари, і коли до вас дзвонить директор, чи робить з вами зізвон, чи коли нам щось допомагає, цінуйте дійсно це. Тому що в якому ще бізнесі, якій ще компанії вам буде директор допомагати? В якій? Я, в принципі, такого ніде не знаю. Завжди любій компанії до директора на ви, і його завжди бояться, так, тому що це є директор. Тому я хочу навіть прямо зараз, от візьміть телефон і в Фейсбуці напишіть вашому наставнику, вашому директору: дякую тобі за те, що ти в мене є, що ти мені допомагаєш. От прямо зараз, якщо ви дякуєте тій людині, яка вас привела, своєму директору, просто напишіть йому хороші слова, йому дійсно буде корисно. І цінуйте те, що є. Тому я цілий день мив вікна за те, щоб поїхати в купе просто з директором на живий захід, який був в Києві, а на це потрібно було гроші. Гроші на те, щоб поїхати на поїзд, гроші на проживання, тому що захід 2 дні, гроші на харчування і гроші на квиток. Ми ж вам це робимо безкоштовно, вам потрібно тільки скористатися. Тоді я гроші платив на це все, і тоді для мене це також були великі гроші, і потрібно було мені 2 дні от вікна помити, щоб
поїхати на 2 дні на тренінг. Я знав, що я мушу там бути. І знаєте, як мені говорив мій наставник тоді, коли я тільки прийшов? Зараз ми про це будемо навіть говорити детальніше. Як мені мій наставник говорив? Любі відмазки взагалі не приймаються, щоб поїхати на живе навчання. Єдина відмазка, знаєте, яка? Це тільки смерть. Він говорив: Рома, якщо ти вже вмреш, то ти можеш не їхати на навчання. Якщо ти ще не вмер, то ти мусиш бути на цьому навчанні. Я з тобою бавитися взагалі не буду. Настільки була жорстка дисципліна, настільки було все серйозно, коли я працював в своїй першій компанії, він сказав робити, і все, ніякі відмазки, що в мене там навчання, чи там робота, чи щось я міг собі там придумати, чи щось мені мішає. Він сказав: якщо ти хочеш бути директором нашої компанії, ти мусиш бути на цьому живому заході. І все, і крапка. Розумієте? І це дійсно дало мені досить великий результат. Тому якщо вам говорять успішні люди робити, то дійсно ніякі відмазки просто не приймемо. Що би ви собі дійсно там не придумали, чому ви не можете поїхати на живий захід, воно дійсно все не приймається. Це я дійсно згідний із цими словами, тому що все це тільки ваші відмазки. Якщо людина щось захоче, вона завжди знайде можливості. І в 18 років РСР розпочалося з того, що от мені друг просто дав пару баночок парфумів і сказав: Ром, на, продай своїм знайомим, і ти зможеш собі заробити деякі гроші. І він мені дав по 40 гривень ці парфуми, я пам'ятаю. Я запитав, скільки їх можна продати своїм знайомим? А ні, він мені сказав: Ром, допоможи мені їх продати, та. Допоможи, він мені дав пару парфумів, він мені дав за 40 гривень, каже, ти їх можеш за 100 продати. Тобто 60 гривень на одному парфумі ти можеш заробити. Я сказав: ну окей. І я пам'ятаю, що за один день я прийшов в університет до друзів, і я їм продав ці всі парфуми, і я побачив, що я зробив 200 гривень, що як це прикольно. От, що це був мій дійсно легкий заробіток, що я, в принципі, навіть ніяк не напрягався, а я тоді вже заробив свої такі непогані гроші. От. І суть в тому, що я потім в нього брав ще парфуми, що продавав, і потім додумався до того, нащо він мені взагалі, що я можу напряму брати на складі в Києві, заказувати їх по 30 гривень. І я просто собі заказував вже в інтернеті, знайшов оптовий склад, і ці парфуми турецькі я собі заказував по 30 гривень, там брав 10 штук, наприклад, і продавав далі своїм знайомим. От, і такі от перші навики продаж в мене, ну, були з цими парфумами, можна сказати. Далі нічого так просто немає в тому житті, а все починається із думки. І важливо, думайте про погане, вам буде погано. Думайте про хороше, і вам буде дійсно хороше. Так я вам говорив, що я завжди думав про те, що я хочу мати, що хочу жити так, як багаті люди, і я не хочу на когось працювати. І була соціальна мережа ВКонтакті. У 2008 році я зареєструвався десь з мобільного телефона, де інтернет там грузився по півгодини, якось зареєструвався в цих ВКонтактах. Потім якось я мудрився ще з телефона підключати до комп'ютера і в комп'ютері сидіти на тому інтернеті, де по півгодини грузилася сторінка. Але менше з тим я ніколи не забуду, як це просто так не буває. Як до мене ВКонтакті додається, знаєте хто? Роберт Кіосакі. Роберт Кіосакі додається до мене ВКонтакті. І суть в тому, зараз мені це смішно, і звичайно, що це не був Роберт Кіосакі, це була фейкова сторінка, але з цього дійсно розпочалося змінення мого мислення, тому що до мене ВКонтакті додається Роберт Кіосакі, і мені цікаво, хто такий Роберт Кіосакі. Я заходжу до його сторінку, і там було коротеньке відео, і там була ця книжка на стіні ВКонтакті «Багатий і бідний батько». І чомусь я подивився те коротеньке відео, і воно мені так сподобалося, і там якраз говорилося про те, як зробити перші кроки в бізнесі.
І я собі в інтернеті скачав цю книгу, і я її за пару годин, в принципі, прочитав, і вона мені дійсно дуже сподобалась. І в мене, знаєте, як в голові просто взялось, і все там бам, переключилося. Тоді я зрозумів, що мені потрібно почати читати бізнес-книги. І я завжди говорю, що ви будете заробляти іменно стільки, скільки вам дозволятиме вам ваше мислення. Ви будете заробляти іменно стільки, скільки дозволятиме вам ваше мислення. Тому якщо ви не розвиваєтеся, ви не читаєте книги, чи ви зможете вирости? Я думаю, що ні. Тому що ви будете робити помилки, помилки, помилки. А коли ви будете робити помилки, у вас не буде результату. А коли не буде результату, ви не будете заробляти гроші, ви просто зупинитесь і скажете, що це все фігня, не працює, я краще піду на роботу, буду працювати там за 100 баксів. От. Тому потрібно розвиватися, розвиватися і ще раз розвиватися. І прочитав я цю книгу, і буквально після цієї прочитаної книги буквально пройшло, напевно, 2 тижні. І мені потрібно було пробники до тих парфумів. Я вирішив, що я буду займатися парфумами. І в мене, знаєте, дійшло до того, що в мене в моїй кімнаті був цілий склад. Так заходиш в кімнату, були такі аромати, пахло так, і мені це дійсно сподобалося. Дійшло до того, що я додумався, я не знав, що таке мережевий маркетинг, чесно вам скажу. Дійшло до того, що були в мене знайомі дівчата, я умудрився їм давати, і вони мені продавали теж мої парфуми, я з них отримував процент. Дійсно, це було. Це мало хто знає, але це дійсно було. Навіть в мене ще каталог я зробив, як назва книга, Роберт Кіосакі «Багатий бідний батько». Роберт Кіосакі «Багатий бідний батько». Прочитайте, хто ще не читав. І суть в тому, що мені потрібно були пробники до парфумів. Я так зайшов в Google, набрав купити пробники парфумів Львів до таких-то парфумів, які мені треба було, чи Шанель, я не пам'ятаю. І мені дійсно вибило, і тоді це була MLM-компанія, якої я ще не знав, що це була MLM-компанія. Це була п'ятниця, це була якраз іменно та дата. Так, яке у нас є? 16 березня 2010 рік. Це була іменно та дата. І я прийшов в цю парфумерну компанію, це була MLM-компанія, і я купив дійсно ці пробники парфумів, які мені були потрібні. І мені менеджер просто сказав, от знаєте, сьогодні в нас є презентація нашої компанії, і наш директор буде розказувати, як можна заробляти гроші в нашій компанії. І була година 4, вона сказала, що на 5 годину, мені це, я так подивився, думаю, я залишуся, час в мене був, і годину я почекаю, тут прийшла директорша цієї компанії, і вона почала розказувати за цю компанію, вона почала малювати кружечки. Почала малювати кружечки, ти зареєструвався, провів 5, і вони провели ще 5, тебе буде вже 25. Ті 25 провели ще 5, тебе вже буде команда 125. Ті 25 провели ще 5, і так команда росте. І я почав просто її запитати, а що, якщо всі роблять, то ви отримуєте процент від їхнього обороту? Вона каже, так. І я тоді дійсно не знав, що таке мережевий маркетинг. І я їй почав задавати питання, питання, питання. Я її питаю, а ви скільки заробляєте? Вона тоді сказала 27 тисяч гривень, я це пам'ятаю. І я так побачив перед собою ту картину, що не потрібно самому продавати стільки, я тоді дійсно вже навіть і замучився з тими парфумами і з тим всім, що я побачив, що настільки бізнес ідеальний, що тобі потрібно 5 знайти і навчити їх, щоб вони провели ще 5. І тут є вся та продукція, тобі не потрібно відправляти, заказувати, з річми щось бігати, з бухгалтерії, з нічим. І я побачив, що тут потрібно тільки створити організацію, я до неї так зразу говорю, я то зроблю мільйон команд. І вона так засміялася, і було ще 10 людей на презентації, але я дійсно загорівся, і я так зразу їй чітко сказав, я підпишу мільйон людей. Вона дійсно почала сміятися, вона каже, Роман, залишіться після презентації, ми з вами поговоримо. І тоді почався бізнес в першій моїй мережевій компанії. І я тоді, можна сказати, поставив все
на кону, і я вирішив, що я дійсно на все забив, я тільки почав займатися бізнесом компанії Джерелія. От. Тому що я, ну, як пояснити це все забив, я весь свій час приділяю для того, щоб навчитися, як цьому бізнесу займатися, і я діяв те, що мені говорила ця людина, цей директор. Суть в тому, що я додому прийшов, я до п'ятої ночі сидів в Гуглі, дивився, що таке мережевий маркетинг. І я натикався на людей, на успішних людей, які заробляють великі гроші в цьому. І мені це настільки сподобалось, настільки я захопився цим, що я сам дзвонив цьому директору, її звали тоді була Оксана, і я їй сам дзвонив, вона мене всюди брала на різні навчання, на різні тренінги, і вона мене всюди возила, я її кожен день доставав, і вона мені говорила, що потрібно було робити. От, і 2 місяці я відпрацював в цій компанії, кожен день я працював, бігав, проводив людей, і єдиний був мінус цій компанії, що крім цієї Оксани, я не бачив ще людей, хто заробляє гроші в цій компанії. Чому? Тому що там був тільки один продукт. Був тільки один продукт, були тільки парфуми, і я бачу, що, ну, великого бізнесу на одних парфумах не зробиш, тому що потрібен широкий асортимент. Тому що я почав вивчати мережевий маркетинг, я знав, що, ага, якщо людина купить шампунь, зубну пасту, купить крем, купить парфум, це буде заказ такий. І людина може кожен місяць ще купляти, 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 купляти. Коли купить парфум, їй хватить там на 3-4 місяці, так, чи хто настільки користується, і все. От. І потрібно робити було велику мережу, і дійсно, я не бачу, крім неї, людей, які заробляють гроші в цій компанії. Так? Ну, хоча б там були люди, які б заробляли там по 10 тисяч. Не було таких людей, ще було там пара людей, які там заробляли по 5 тисяч, в принципі, і все. От. І я тоді почав вчати, і багато серйозних топ-лідерів в Ютубі говорили, що потрібен широкий асортимент. І багато хто наголошував, що потрібна компанія, от коли все тільки починається. Дійсно, вони от мені це відв'їлися, що потрібен продукт, який потрібний кожній людині. І потрібна компанія, коли все розпочинається, і потрібно керівництво. Хороше керівництво. Три важливі речі, коли вступити в компанію. Це є продукт, широкий продукт, який потрібен кожній людині, і він є доступний людям. Вони наголошували, це мені дуже в'їлося, і слава Богу, що я за ці всі роки я не був ні одній пірамідці, хоча там життя дуже манило піти там якісь МММ-компанії, легкі гроші заробити, але я знав, що це все буде нечесно, я ні в одній компанії такий не був, і я дякую, в принципі, самому собі, що тому що навіщо людей дурити, так? Ми займаємось бізнесом, де в нас є продукт, який потрібен людям, людина потратила гроші, вона це купує весь час, так? Які доступні людям. А от продукт, наприклад, є компанії, там, де крем коштує там, більше 2 тисяч, так? Чи той продукт, який не потрібен людям, так, дуже дорогий, де там стартує пакети по $1000, то я знав, що такі компанії, вони є нестабільні і дійсно на них грошей не зробиш. Що потрібно той продукт, щоб людина, ну не потрібно переконувати людей, що їм потрібен шампунь, зубна паста, парфум, де це є доступно, так, наші стіни не є, що в нас шампунь коштує 1000 гривень, правда ж? От, і після цієї компанії я приходжу, у нас був центральний офіс Oriflame у Львові. Я приходжу в Oriflame, центральний офіс, і там так, були робочі місця, їх там багато сиділо директорів. Я до нього, вони, напевно, не зрозуміли. Я до них приходжу і я їм говорю, от, хто у вас тут саме головний? Вони мене там привели до якогось топ-лідера, я вже не пам'ятаю, це жіночку, це було, ну, тоді у Львові максимальний лідер. І це був хлопець 18 років, суть в тому, що вона, напевно, мене серйозно не сприйняла, і вона мені не сподобалася. Все, що я їй запитав, до мене такий режим, типу, пофіг, хто ти такий прийшов, я там, типу, самокрута, що я маю з тобою говорити. От, суть в тому, що я міг би бути навіть в Oriflame, але суть в тому, що та людина мені погано розказала, і вона мені не сподобалася.
І я просто з цікавості прийшов в ту компанію, хоча вже й навіть не тоді, 8 років тому, я знав, що про цю компанію вже багато хто знає про компанію Oriflame. І я як прийшов, і я пішов дуже розчарований від цієї зустрічі. Дуже розчарований із цієї зустрічі, чесно я вам скажу. І так, недоля мені було бути в Oriflame. І тоді я почав там шукати ще іншу компанію, де весь час мені дві людини натикалися в Ютубі. Це Артем Нестеренко і Олесь Тимофєєв. Артем Нестеренко і Олесь Тимофєєв, всюди він, де я тільки не заходив про мережевий маркетинг, всю добу. Тому от що таке важливо себе робити, себе особистий бренд, себе всюди піарити. Що таке важливо знімати багато відео, бути робити багато постів, щоб тебе самі люди, команда твоя ретвітнули, і я часто на них натрапляв Нестеренко Олесь, і я вирішив піти до них в команду. Це була китайська компанія, в якій я працював, компанія була T&D. Я до них зареєструвався, я настільки захопився Артемом Нестеренко і Лесім Тимофієвим, і я написав був Нестеренко, і Нестеренко, хочу твою команду. Він, звичайно, мене до себе не взяв, тому що мені було 18 років, він мене зареєстрував під Олеся Тимофєєва, і навіть Олесь Тимофєєв, він мене потім ще перекинув одну жіночку, яка жила біля Львова. От. І суть в тому, що ми, в принципі, почали працювати, і я, в принципі, дякую тим своїм наставникам за те, що вони мене тоді навчили. Суть в тому, що 10 місяців я відпрацював в компанії T&D, я дуже багато навчився, я вам хочу сказати. Я ні одного вебінару за 10 місяців не пропустив. Ні одного вебінару я не пропустив. Було в мене таке, що я сидів в кафе з комп'ютером, з наушниками, слухав вебінари. Ні одного живого заходу я не пропустив за 10 місяців. Для мене було це пропустити, як не знаю, гірше всього. Для мене це були дійсно події. І я бігав, я проводив майстер-класи. І суть в тому, що там була система побудови більше така вживу, щоб запрошували на майстер-класи, ну, можна так сказати, людям руки мили. Більше по-інакшому так ніяк не скажеш, тому що ми запрошували людей по дзвінку, запрошували в офіс. Обов'язково, і людина мала в офіс прийти, і ми пропонували їй спа-процедуру, три різних крема наносили на руки і говорили, як їм, і під час того, як робили ці три креми наносили, ми розказували презентації, що можна бізнесом зароблятися, і людина, як приходила на спа-процедуру, ми під час тої спа-процедури розказували, робили презентацію. Така була система, і ще крім цього проводили живі зустрічі. І ще стояв я на вулиці, роздавав листівки, каталоги. Це, в принципі, теж була така система, яка мені так не дуже, в принципі, подобалася. От. І мені от мінус був в цій компанії, що був дуже дорогий продукт. Чи я собі от не міг дозволити купити цей продукт? Суть в тому, що я купляю цей продукт, пам'ятаю, з коренем женьшеня. На 2010 рік він коштував 150 гривень шампунь. 2010 рік. Шампунь коштує 150 гривень з коренем женьшеня. Там дійсно плавав такий корінь. Я приношу цей шампунь додому, коли я не збирав цій компанії. Я пам'ятаю, що я купив зубну пасту. Я дякую цій компанії, я про них нічого поганого не маю. І я приношу додому. Знаєте, що найголовніше? Що я приношу цей шампунь, він настільки смердів, чесно вам скажу, як мене мама з тим шампуню, говорила, де ж ти працюєш, якій секті. І хочу навіть сказати, от на рахунок оточення і на рахунок моєї сім'ї. Мама за мене молилася, що я попав в секту, і вона говорила, Боже, сохрани мене від цього бізнесу. Тому що вона не розуміла, що це за бізнес, тільки за рахунок того. Тато мені завжди говорив, що я займаюся ерундою, піди на роботу. Але суть тому добре, що вони не знали, що я на навчання не ходив, я ще тоді навчання прогулював. Оточення моїх друзів всі з мене сміялися і говорили мені дурак. Так і мені в лице говорили мені дурак, і вони мені говорили, Рома, ти не переживай, ми заробимо купу грошей, ми тобі поможемо. Так що можеш там не паритися, якщо в тебе не вийде, ми тобі допоможемо. Суть в тому, якщо як вони сиділи всі в жопі, так і сидять всі в жопі, навіть хотілося деколи от їм просто навіть доказати і
купити хорошу машину і приїхати і їм один там палець показати. Хотілося, але звичайно я такого не зробив. І те оточення, яке колись було, воно звичайно ж пішло. Зараз і немає того оточення, яке колись було. Зараз це є зовсім нове оточення. От, і суть в тому, що мене взагалі ніхто не підтримував. Мене підтримували тільки мої наставники, які були зі мною в моїй компанії, вони для мене були прикладом. І я бачив, що там були люди, які заробляють гроші, я собі сказав, що так, я можу заробляти гроші. Тому мене ніхто не підтримував, я приніс той шампунь додому, мама на мене розкричала, як він смердить, той шампунь, і волосся дійсно від нього смерділо. І суть в тому, що я ще приніс зубну пасту, і цієї зубної пасти мого брата ще зуби пожовтіли. Представте, скільки я проблем мав від брата свого. От. І суть в тому, що я 10 місяців відпахав цієї компанії, і на 10-й місяць я зробив товарооборот 10 тисяч в цій компанії, пам'ятаю, і я заробив 425 гривень. 408 місяців, ну приблизно 8-10 місяців, десь так було, 425 гривень я заробив в цій компанії. Для мене я себе почував, ого, які я гроші заробив, для мене це дійсно було круто. Тому можна сказати, що цілий рік я пахав, і я витратив дуже багато грошей на різні зустрічі, на різні тренінги, на різні навчання. Під час того всього я підзаробляв. У мене була там якась стипендія, і я там і листівки роздавав, і там якимось грузчиком, підсобником був, вікнами. Я заробляв гроші на різні навчання, тренінги, я знав, що мені це потрібно. Тому рік я відпахав, і я заробив 425 гривень за цілий рік. Тому хто-то мені жаліється з новачків, що ви прийшли і у вас немає результату за перші каталоги, то є все фігня. Тому що цей рік я вчився і, в принципі, вчився. Тому що їм можна сказати, що робив просто неправильні подальші дії. От. І що найголовніше, що я не здавався. Я собі просто сам говорив, що немає куди вертатися. Куди, на жаль, вертатися? Далі йти вчитися, і мені навіть і не подобалося. Якщо чесно, мій університет, і не подобалося те стадо баранів. От коли я приходив на лекції, дійсно бачив стадо баранів. Це ті люди, які всі спали, і які просто думали, як би просто відсидіти просто це навчання. По-інакше ми це ніяк не скажеш, тому що я не бачив там людей, які би вчилися, тому що їм подобалося це вчитися, і які були дійсно розумні, які би були дійсно перспективні, не просто ходили, щоб відсидіти, тому що їх батьки сказали, що так треба, держава сказала, що так треба, і всі сказали, що так треба, і, в принципі, те навчання, навіть і викладачі, яке викладали, воно не відповідало, в принципі, тому тій професії, яке от потрібно було мені отримати. Ну, мені навіть не подобалося ходити на те навчання, щоб сидіти з тими стадо баранами, які просто прийшли, щоб просто відсидіти і просто якраз і піти з того навчання. Тому рік я відпрацював, ніякого результату я не мав, наді мною всі сміялися. Звичайно, були в мене такі думки, що хотілося все нафіг кинути. Хотілося піти. Дійсно, в мене були такі міні-депресії, що чому в мене немає результату, хотілося мати гроші якісь заробляти, щоб комусь хоч щось доказати, ну, що я от можу, от не получалося 10 місяців. 12 місяців, цілий рік не получалося, не було результату. І просто я знав, що немає куди вертатися. Я знав, що мені батьки не допоможуть. Я знав, що немає сотні тисяч доларів для того, щоб створити свій бізнес, і не факт, що він буде працювати, тому що 95% бізнесів закривається. Знаєте таку статистику? Якщо ви навіть мали би 100 тисяч доларів, не факт, що ви би там відкрили якийсь бізнес, і він вам би приносив прибуток, тому що, можливо, ви би чи навіть в мінус би зайшли з тим своїм бізнесом. Тому бізнес любий – це є досить великий ризик, звичайний традиційний бізнес. Я знав, що нема куди назад вертатися, я просто не зупинявся. От, чесно вам скажу, не зупинявся, я просто виконував все, що мені говорив мій наставник. Все, що говорив мій наставник, вебінари мене завжди підтримували, я бачив історію успіху інших. Я просто знав, якщо вони змогли, то я, в принципі, також і зможу.
Тому з чого все розпочалося, я просто прийняв рішення бути багатим. Я знав, що я мушу бути багатим, тому що я не хочу вмерти бідним. У мене дійсно було великий запал змінити своє життя, я хотів стати успішним. Я активно вивчав ринок і вирішив стати найкращим в Україні. І, звичайно, що я навчався у найкращих. Найкращих тих людей, які мали результат, які були для мене прикладом. У мене при тому всьому дійсно було позитивне мислення, і я приходили таракани в голову, приходили погані думки, так, тому що я не є робот, і до кожного, навіть ви будете директором, будуть приходити погані думки, і просто потрібно зразу викидати і себе самому настроювати. Тому потрібно всьому шукати плюси і потрібно позитивно діяти. І, звичайно, кожен день активно діяти. Коли я пам'ятаю, в мене таке було, що я скорше проходив за своїх наставників в офіс. Я стояв під офісом і чекав, коли мої наставники в 10-й годині відкриють офіс. Представте, який в мене був запал ще от в тій другій компанії, де я 10 місяців відпрацював. Я стояв під офісом, чекав, я приходив з комп'ютером, я там собі дзвонив, писав і проводив різні багато дзвінків, робив, працював, і я так з 10 до 6 просто діяв. Кожен день активно діяв. У мене такого не було, щоб я просто не діяв. І суботу я діяв, просто робив. Звичайно, виконувався це те, що говорив мені спонсор, і я... Мені от подобалося бути в такому успішному оточенні, це дійсно мене заряджало. Кожен день я навчався і, звичайно, працював в своїй команді і весь час обновлявся, можна так от сказати. Далі я вирішив залишити цю компанію свою, і я потім перейшов в іншу турецьку компанію, але в мене зі мною було дійсно великий багаж знань, і я вже знав, що робити, як робити, і далі я почав діяти, це був теж перший каталог тої компанії, 2000, який там вже рік був, от... І ми почали діяти, пам'ятаю, тоді ні продукції не було, нічого не було, і ми почали діяти. І за перші 2 місяці, тоді навіть так рахувалося, за січень і лютий, за перші 2 місяці я зробив товарооборот десь більше 50 тисяч. Десь більше 50 тисяч, і я побачив, що вау, круто, що все в мене дійсно вийшло, це вже за рахунок тих знань, яких я, в принципі, мав. От, і... Перші свої гроші в тій компанії я заробив аж за 6 місяців. За 6 місяців, тому що от, єдиний мінус був в тій компанії, було погане керівництво. Дійсно, від керівництва багато що залежить. Було погане керівництво, перші свої гроші я заробив аж за 6 місяців, тому що просто бухгалтерія не платила гроші. От, але заробив, в принципі, вже от, досить непогано. І я тоді вже став директором, і золотим директором, і відпрацював в попередній своїй компанії до компанії Джерелія 3,5 роки відпрацював в турецькій компанії, був там золотим директором, робив товарооборот 1,5 мільйона, але мінус був, знаєте, що в цій компанії. Мені не подобалася система навчання цій компанії, тому що суть в тому, що потрібно було офіс відкривати і потрібно було там видавати ці замовлення, продукції, потрібно було знайти людину і тій компанії було по барабану, як ви працюєте, ваша задача робити товарооборот. Як ви працюєте, їм було абсолютно по барабану. Вони наняли менеджерів, які вчили стояти на вулиці, роздавати каталоги. От такими методами вони вчили людей, хоча я сам працював через інтернет. Мені ніколи не подобалося те, щоб стояти на вулиці і роздавати якісь листівки, каталоги. Ну як себе можна назвати бізнесменом, коли ти стоїш на вулиці і роздаєш якісь листівки, каталоги? Ужас! Як там хтось буде таке пропонувати, кажіть псика. Зразу. Домовилися? Наш бізнес взагалі далі. От яка погода в вашому місті зараз? В Львові зараз сьогодні 19 лютого. Зараз подивимося. Мінус 4. Сьогодні хтось би стояв на вулиці, роздавав би листівки. А ми так і працювали. Було мінус 4, мінус 10, стояли і роздавали каталоги і листівки з тими промостійками. Суть в тому, що потрібно було знайти людину, їй через там знайти людину, потім вона
Замовлення робили тільки ті люди, які мали доступ і робили оборот від 10 тисяч. Хто там ще жаліється, що вам замовлення тяжко робити? Цієї попередній компанії взагалі замовлення тільки по телефоні здавали, і ті люди робили по телефоні, які робили оборот більше 10 тисяч, був такий окремий доступ. Ти робиш замовлення, половину продукції не було на складі, відправляєш той заказ у нову пошту з тими всіма коробками, я не пам'ятаю, на горбі я ніс і приносив в офіс, чекав людей, поки вони мені прийдуть, і вони платили гроші, біг в банк і оплачував за закази. Така цепочка непотрібних була речей. І суть в тому, що був маркетинг-план поганий, що виплата була тільки до 4 ліній. Що весь всі люди, які були від 4 лінії нижче, я від них взагалі нічого не заробляв. Робив товарооборот багато, робив дій багато, а заробляв небагато. Ще коли долар був по 8, я заробляв 1500 доларів, для мене було це дійсно непогано, ще було, в принципі, нормально. Але все змінилося, коли курс долара піднісся до 30, я бачу, що я вже не 1500 доларів заробляю, а я собі, ну, це був хлопець, представити, 20 років, я вже заробляв 1,5 штуки баксів. Ще були якісь такі премії, що в мене дійсно один період було, що там за директорів і премії, що мені скинули 5 тисяч доларів. Я не знав, що робити з тими грішми просто. Я вирішив сюди їздити, подорожувати. Це Кіпр, це один з найкрутіших номерів на Кіпрі. Мені тут 20 років. Було круто, можна так сказати. От. І почав їздити, подорожувати, тратити гроші. І в якійсь мірі навіть і призупинився. Деякий період, коли подорожував, але потім далі почав діяти, але коли побачив, що я далі дію, більше роблю, то я вже не 1500 доларів заробляю, а я вже заробляю 400 доларів. І чим більше я б от стінку відбився в тій компанії, більше я б не заробляв, тому що маркетинг-план був поганий, потрібно було всіх під себе сонечком реєструвати, потрібно було 50 активних людей мати в першій лінії, виплати тільки до 4 ліній, коротше, дурня, дурньою було. Я зрозумів, що я в тій компанії не реалізуюся, потрібно щось змінювати. І в травні місяці 2015 році, це був перший каталог Джерелі, і в своїй попередній компанії доробився до того. Подорожував, яку машину заробив, на Део Ланаса заробив, от, і ну, багато грошей, в принципі, тратив. От. І травень місяць був, 2015 рік, і мені ВКонтакті аж дві людини в один день написали: нова українська компанія, можливість бути першим і хороший якісний продукт. Я так собі от просто перейшов по посилці на сайт і задумався, дійсно, а чому в Україні немає української мережевої компанії? Чому українці не займаються бізнесом в українських компаніях, не в американських, шведських, турецьких, російських, а чому от не українська? Я тоді от дійсно задумався. І було, що просто подивився продукції, асортимент був ще тоді, ну, не дуже такі широкі в джерелі, було близько 300 одиниць продукції. От, і суть в тому, що крім всього того, в мене ще й магазин був, я ще навіть і відкрив. І ще в магазині продавав продукцію. У мене був офіс, спочатку з офісу з'їхав, магазин був в Львові, в магазині продавав ту попередню продукцію, турецьку, і ще потім і польську продавав. От, і я десь буквально за тиждень-два зареєструвався в джерелі, але не працював. От не працював, просто, ну, як я міг, в принципі, все кинути. Я був золотим директором, я був також прикладом, мав свою команду там велику, і останній мій заробіток, я пішов з попередньої компанії, це було 12 липня, в мене навіть є пост, зайдіть в ВКонтакті, такий 12 липня 2015 рік, можете знайти пост в ВКонтакті, де я попрощався з компанією попередньою, де я написав, що я пішов з цієї компанії. Ну, просто все достало в тій компанії і поговорив із керівництвом і казав, що вони будуть нічого міняти, то я йду з компанії. От. І при тому всьому я вже там раз був, зробив замовлення, я побачив, що вау, круто робити замовлення. Я розібрався з маркетинг-планом. І я так подивився, ага, ті 1,5 мільйона, які я тут роблю, я якщо буду в джерелі робити, я буду заробляти в 5 разів більше. Думаю, ух ти, прикольно, да? От, а все тільки за рахунок маркетинг-плану.
От тому я 12 липня 2015 році не побоявся піти із дохода. Мій останній дохід був 12,5 тисяч гривень. Я попрощався з попередньою компанією і розпочав бізнес з нуля в компанії «Джерелі». І суть в тому, знаєте, що було стільки негативу, що коли я пішов з цієї компанії, що просто попав в лікарню. І ще тиждень часу я в лікарні відлежав, і після того я просто ще потім поїхав в Карпати, і після Карпат потрібно було відпочити, я поїхав на море. І от на морі я взяв відпочив, і я пам'ятаю, 5 вересня 2015 року я приїжджаю з моря, і я тоді думаю, все, я займаюся бізнесом компанії «Джерелі». І це був мій перший каталог активної роботи в компанії «Джерелі». І ще я пам'ятаю, переді мною був магазин тої продукції, де потрібно було закрити той магазин і продати це все. Суть в тому, що я ще й двох працівниць своїх звільнив, тому що грошей не було і вже потім їх платити. Сам допродував продукцію і займався бізнесом компанії «Джерелі». От. І суть в тому, що в мене було вже великий багаж знань. І знаєте, що саме прикол? Що, в принципі, з попередньої компанії до мене ніхто за мною не пішов. Чому? Тому що там люди, вони побоялися все залишити, і там були люди більше продавці, які продавали просто там продукцію. Там не було, на жаль, бізнесменів і не було людей, які заробляли багато грошей. Були люди-продавці, в них був продукт, вони продавали і були щасливі. Заробляли копійки, от, і в їхньому житті, як тоді, я пам'ятаю, і зараз ніхто там взагалі нічого не змінив у цій компанії. От, як люди заробляли копійки, так і далі заробляють. От, і я 5 вересня починаю, все я знав, переді мною потрібно діяти, я то не то, що в нуль, а навіть і в мінус, тому що якщо мені за магазин ще потрібно було розходи платити, от, і стояв сам продавець, як допродавав свою продукцію, і на телефоні сидів, пропонував іншим, просто займався рекрутом. І переді мною стояла задача, це створити команду. Набрати команду толкових людей, з ким я стану успішним в компанії «Джерелі». Це переді мною дійсно стояла велика задача. От. Кому цікаво, поставити в чат плюсики. Кому не цікаво, поставити мінус. Мені важлива ваша думка. Вже горло болить говорити. Цікаво? Да. Кому цікаво, поставте плюс. Кому не цікаво, поставте мінус. Кому цікаво? Моя історія успіху. Окей. І це було 5 вересня, я прийшов, зі мною ніхто не пішов, і я бізнес починаю з нуля, і всі наді мною сміялися з попередньої компанії, і всі мені говорили, ну, Грет, вообще, короче, псих. Пішов в невідому компанію, і всі мені говорили, що вона за півроку закриється. Всі говорили, куди ти йдеш? Рома, що ти робиш? Батьки мені говорили, Рома, ти що робиш? В тебе ж є стабільність, ти заробляєш 12 тисяч. Суть в тому, що з тих 12 тисяч я ще платив за податок, платив за офіс, магазин, і всі ті гроші вкладав в продукцію. Я бачу, що мої люди ще більше заробляли, ніж навіть я, ті, які там продавали той продукт, які були моїй команді. Суть в тому, що остання моя зарплата була цей 12500, коли я пішов в липні місяці, мені, звичайно, всі гроші заплатили, і я розірвав з ними контракт, і більше з ними я не працюваю. Ще розсилку на всю компанію написали, що дякуємо за співпрацю з лідером Романом Гретом. От. І 5 вересня моя задача була, я беру блокнот і пишу собі ті задачі, які я маю зробити. Перша задача, я написав, я маю створити команду однодумців, команду серйозних лідерів. Я знав, що мені потрібно були сітєвики, лідери, з якими я буду робити великий бізнес. Друга задача – це була, ну, робота з командою, і мені потрібно було з ними працювати. Перших своїх лідерів я знайшов по телефоні, і я забрав одну людину з тої попередньої компанії, яка не була в моїй команді, але була в паралельній структурі, і я її, в принципі, забрав із собою, і вона зі мною пішла.
От, і інших людей я також більшість, в принципі, знайшов в контакті свого Ірину Лабутіну я в контакті знайшов, Олену Кісілля також в контакті знайшов. От, суть в тому, що я почав шукати тих людей, яких мені потрібно за допомогою інтернету. Я переставив перед собою задачу 2 реєстрації в день. Я поставив, от ця статистика 40 переписок, 10 дзвінків, що ви зараз не маєте, це не просто так. Це я просто написав був тоді, і я знав, що мені потрібно було відпрацьовувати цю статистику, щоб реєструвати 2 людини в день. Я собі поставив досить жорсткі такі умови, якщо я не зареєструю людину, я спати не піду. До того моменту, поки я не зареєструю 2 людей, я спати не йду. Я ставив собі такі 2 досить серйозні задачі. Наскільки була дисципліна переді мною, в принципі, наставник, ну, не було там кому навіть і підказати, там, Рома, що роби, і все. Але от ще було в мене багато знань тим, як працювати в інтернеті. І я і ще мої 2 активні людини, які я вже, в принципі, знайшов, які були в моїй команді, я сказав, що потрібно було зробити таку систему, де ми би вчили людей, як працювати за допомогою інтернету, і ще там інші люди, в принципі, підбивали. Давай, Рома, роби, роби. От, і ми проаналізували конкурентів, і вирішили дійсно створити проект і назвати його «Українська онлайн-кар'єра». Назвати проект «Українська онлайн-кар'єра». І 2 тижні, я пам'ятаю, ми шукали людей, і при тому ми створювали ще проект «Українська онлайн-кар'єра», назвали, і робили презентації. І це все ми дійсно зробили правильно. Я не сказав, що ми ідеально, потім ми переробляли, доробляли, але робили правильно. От проект «Українська онлайн-кар'єра» нам дійсно досить серйозно подіяв на наш результат. Перший каталог, я пам'ятаю, вересні місяці я зробив товарооборот 70 тисяч. Я знайшов потрібних мені людей тільки за рахунок того, що я знав, кого потрібно було шукати, як з ними працювати. А це тільки за рахунок з мого досвіду і за рахунок моїх знань, яких я вже, в принципі, навчився. Другий каталог, ми подвоїлися, я зробив 150 тисяч товарооборот. І тоді мені вже написала Оксана Лаганяк і Наталія Іщенко, це мої були директора моєї попередньої компанії. Вони мені писали: «Рома, я бачу, ти вже маєш результати, хочу до тебе в команду». І вже тоді прийшли мої 2 лідера до мене в команду із попередньої компанії. Ті прийшли до мене вже на результат, коли вони до мене прийшли десь в жовтні місяця, і ніколи не забуду, коли Наталія Іщенко зняла це перше відео, впевнено, чітко вона сказала: «Всім привіт, мене звати Наталія Іщенко, я директор компанії «Джерелі». Але вона сказала: «Я буду директором компанії «Джерелі» в грудні місяці, такого-то числа, я не пам'ятаю, наскільки мені це сподобалося». Ми почали діяти, працювати, і суть в тому, що вже в березні місяці в мене було 2 директора першої лінії, третя людина Олена Кісіль, вона ж зробила тоді було 87 тисяч, а от чуть-чуть мені от не хватило до регіонального директора. Ми почали діяти, і багато що ми змінювали в нашому проєкті, багато що змінювалося в нашій компанії. На всі зміни ми реагували, я вам хочу сказати, дійсно позитивно, і це давало нам ріст. Було важко, перші 1,5 роки в компанії «Джерелі» мені дійсно було важко. Тому що я знімав офіс, я пам'ятаю, що маленький такий офіс знімав, і перші 1,5 роки я дуже багато працював з командою. Суть в тому, що не тільки мені було підписати людей, а ще було і з ними і працювати з тими людьми. Були назначені скайп-зустрічі, на кожну годину було все заплановано, і було таке, що от у мене от охорона в тому бізнес-центрі, де мав такий попередній маленький офіс. Зараз ми вже маємо представництво, офіс, де я знімаю. Пані от не слухає. І суть в тому, що було в моменті такий офіс, і мене охорона просто виводила і говорила: «Ну йди вже, ти вже 12-та година, вже все закрито». Але я знав, що це не той результат, який мені потрібно, що потрібно було зупинятися, тому що ще не ті були доходи, і можете навіть мої скріни там передивитися. Ну, були в мене доходи,
Ну, передивіться, були заробітки, були в мене навіть дискомфорт на доході, коли я заробляв 13 тисяч, я пам'ятаю в джерелі. Був навіть такий маленький дискомфорт, тому що я знав, що потрібно було більше заробляти і потрібно було не зупинятися, найголовніше. Дуже багато негативу було на нашу компанію джерелі на самому початку, тому що ми про себе дійсно заявили. І всі конкуренти на нас давили, що там джерелі закриється, що це там бозна що придумували, вели вебінари, не йдіть в джерелі. Настільки ми круто про себе заявили. І суть тому я дякую самому собі, що я просто не зупинився. І зараз в мене те життя, що можна сказати, що більшість, ну 99% людей, які є на сьогоднішньому вебінарі, ви дійсно мрієте про таке життя, яке от мати. От напишіть навіть суму, яку ви би хотіли заробляти на от в компанії Джерелі. От я дійшов зараз до доходу місяць 170 тисяч. І я теж зараз не зупиняюся, але я вам хочу сказати, що мені в раз 100 легше, ніж коли було на початку компанії Джерелі. Зараз я собі багато подорожую, багато їжджу, купляю ті речі і навіть не задумуюся, що скільки коштує. І не дивлюся взагалі ціни в ресторанах, скільки коштує, мені абсолютно, в принципі, по барабану. І займаюся бізнесом вже 2,5 роки в компанії Джерелі. Хочу сказати, що провів сотні переписок, сотні дзвінки, тисячі вже вебінарів, напевно, провів для вас в нашому проєкті, в нашій системі. І я не зупиняюся, я перед собою ставлю також нові цілі, і я рухаюся вперед, тому що я знаю, що все також тільки починається в нашій компанії Джерелі, тому що ми можемо заробляти ще навіть нулики можна додати до тих сум, тому що я знаю, що це дійсно можна зробити. При тому всьому я багато вчився, багато вкладав далі в свій саморозвиток, дуже багато навчання пройшов, вкладав себе, в себе, в себе, в себе і в себе. От навіть перші гроші, які заробляв компанія Джерелі, я і далі інвестував в себе. І знав, що це буде найкраща моя інвестиція, ніж там потратити було на якісь гроші чи от ще щось. І знав, що потрібно було мені краще купити ще якесь навчання, чи вкласти в себе, щоб от просто більше заробляти. Тому я от такий, який я є, я вам зараз дам рекомендації особисто від себе. І знаєте, що найголовніше? Оці рекомендації, які зараз я вам скажу, найголовніше це змінити ваше мислення і думати позитивно. Змінити мислення і думати позитивно. Тому що свого досвіду я просто вам хочу сказати, якщо я би думав погано, в мене не получиться, і слухався би свого оточення, і думав би так, як всі, то я би вже давно пішов з мережевого маркетингу і поставте, Роман Грет би десь би працював на стройці, ви би мене не знали, і можливо, навіть і вас би не було з нами в компанії Джерелі і в нашому проєкті. Тому я змінив своє мислення, дійсно думав позитивно, всі свої погані думки я просто відкидав. Коли приходило, довго не трималося, просто я брав і відкидав. І, звичайно, я прийняв рішення бути багатим. Я знав, що хтось це може зробити, то і мені також не мішає, щоб добитися успіху і стати багатим. У мене була чітка конкретна ціль, і якщо ви ще не маєте конкретно написаних ваших конкретних цілей, я вам бажаю дійсно написати ваші цілі, що ви конкретно хочете досягнути. Це нереально. Просто важливо написати ваші цілі, навіть зробити з них колаж, що ви хочете досягнути. Чому? Тому що я пам'ятаю навіть 3 роки тому на одному бізнес-навчанні, коли я проходив, от в мене дохід був там 10 тисяч, так? Я собі написав, що за 3 роки я буду заробляти 100 тисяч. Це був ріст за 3 роки в 10 разів. І для мене та сума була просто нереально, це було, чесно, хочу сказати, космос 3 роки тому, 100 тисяч для мене було, як я би 50 дійшов, я би був би, в принципі, довольним. Але я написав собі 3 роки тому, ну, приблизно десь так було, не пам'ятаю, але в мене було, це треба знайти в блокнотах. Я собі написав, в мене було точка А 10 тисяч, я собі написав, що я хочу заробляти 100 тисяч. Суть в тому, що пройшло вже 3 роки, та, чи може і більше, я заробляю більше 100 тисяч, і це все дійсно збулося. Тому що я це записав, і я просто в голові це прокручувалося, що я це мушу заробляти.
Вам потрібно знати, заради чого ви займаєтеся бізнесом. Тому що вам потрібно вийти із вашої зони комфорту. Вас мусять мотивувати. Ви себе самі мусите мотивувати. Якщо ви зараз сидите в кредитах, якщо ви зараз заробляєте менше 10 тисяч гривень, якщо ви зараз їздите в маршрутці, якщо вам не подобається ваш дім, якщо ви не маєте свого авто, якщо ви хочете створити свою сім'ю щасливою, бляха-муха, це ваша мотивація підняти одне місце і брати діяти, діяти, ще раз діяти. Бо де от мене запитують, Ром, де взяти мотивацію, в мене пропала мотивація, я вже 2 місяці працюю, в мене не виходить, таракани в голові, депресія. Просто самі собі скажіть, або ви будете в жопі, або просто берете діяти і діяти, якщо інші директора змогли, значить ви зможете. Це ваша мотивація. Ваші діти, ваша сім'я, ваше життя, відповідальність за вашу сім'ю і за своє життя – це і ваша мотивація. Яка ще вам потрібна мотивація? Кожен день навчання, вебінари, відео, аудіо, живі навчання – це є дуже важливо для успіху. Тому що ви будете заробляти іменно стільки, скільки дозволятиме вам ваше мислення. Кожен день діяти. От від вашої стабільності, в принципі, все залежить. Ну не можна створити бізнес, якщо ви будете приділяти 1 годину в день, або якщо ви будете раз в тиждень там дзвонити і писати. Має бути стабільність і має бути дисципліна. 40 переписок, одна реєстрація, 10 дзвінків, аналіз ваших дій, все банально просто. Виконуйте завдання фокус-групи, те, що ми вам пропонуємо. Активна робота із спонсором. Слухайтеся тої людини, яка має результат. Якщо спонсор сказав, значить він правий. І це не обговорюється. Стабільно потрібно... Стабільність – це теж важливо. От стабільність – це, я би навіть сказав, бути в такому фокусі. Коли от ви прийшли і не зупинятися і, звичайно, працювати над собою і над своїми помилками. Тому що деколи, якщо наставник говорить, що ну, не потрібно листівки на вулиці роздавати, а ти йдеш і ні, я доб'юся, я стану директором, коли я буду листівку роздавати. Не потрібно, потрібно рухатися тій нашій системі, які ми пропонуємо, тому що це дає результат. Запам'ятайте собі це. Звичайно, що потрібно бути креативним, але не потрібно свій ровер придумувати, свій велосипед. Працювати над помилками і, звичайно, активно роботи із командою. Ви будете заробляти іменно стільки, чим більше ви своїм людям допоможете заробляти, тим більше ви будете заробляти. Тому де Дон Файла 10 уроків на салфетки, ви мусите прочитати. Перед вами зараз стоїть хлопець, якому 18 років, і який для вас веде вебінар, який заробляє $1 в день і студент другого курсу. Таким я був 8 років тому. Перед вами зараз вже сидить людина, яка за 8 років змінилася. І я відпрацював над собою. Я не народився лідером, я не народився якимось вродженим бізнесменом. Я себе сам створив, і я це сміло можу сказати. І ви теж можете стати такою людиною, і ви можете взяти на себе відповідальність. Ви можете заробляти набагато більше навіть, ніж я. І зараз я Роман Грет, я засновник проєкту «Українська онлайн-кар'єра», я регіональний директор компанії розвитку бізнесу, компанії «Джерелія». Я люблю те, чим займаюся. Я заробляю так місяць 170 тисяч. І сьогодні для вас я розказав свою історію успіху. Я вам хочу сказати, якщо я зміг, то і ви також зможете. Все в вашій голові, ваш результат в вашій голові. Потрібно тільки не зупинятися, працювати над собою. І результат буде не за горами. Якщо вам доля дала такий шанс компанія «Джерелія», просто не прогавте цей свій шанс. Якщо вам було корисно ставити восклицательні знаки, я вам бажаю успіху, ніколи не здавайтеся. Перед вами ще тиждень каталогу, а просто діти, діти, діти. Запам'ятайте, що рекрутинг вирішить всі ваші проблеми. Рекрутинг, робота з командою вирішить всі ваші проблеми. Всім успіху, всім пока-пока. Якщо вам було корисно, пишіть, мені буде дійсно приємно. І запам'ятайте, не забудьте виконати завдання. Напишіть вашому наставнику і директору. Дякую, що ти в мене є, і я тебе люблю. Всім пока-пока.